Пальмова олія провокує рак. Такого висновку дійшли науковці з Іспанії та США. Нові дослідження засвідчили, це пов'язане з пальмитиновою кислотою в її складі. Взагалом, з приводу пальмової олії, її часто комбінують з трансжирами, так, з маргарином, сумішами для випікання в кондитерських виробах, тому що вона стабільна. І тут не сама пальмова олія винна, а другі компоненти в тому, що там багато з цих трансжирів, які призводять до запалення, да, запалення печінки, нейрозапалення, запалення кишківника. І це стимулює само по собі розвиток онкозахворювань. Гідрогенізована рослинна олія – це також трансжир. Та сама пальмітинова кислота є у грудному молоці та обов'язково міститься у складі дитячих сумішей, адже з неї синтезуються клітинні мембрани, тобто будується тіло майбутнього маленького організму. Чому ж тоді науковці запідозрили цю сполуку в розвитку раку? Варто придивитися до умов експерименту, зазначають фахівці. Це те, що було зроблене на мишах, і немає жодних доказів, що пальмова олія як така викликає рак. Спочатку певним мишам були пересаджені ракові клітини. Згодом гризунів розділили на дві групи. Одну годували звичайною їжею з додаванням пальмової олії, друга отримувала оливкову. У підсумку, рак поширився швидше у групи, в меню якої була пальмова олія. Проте, на думку фахівців, цієї інформації замало для вагомих висновків і зарано говорити про шкоду відповідних продуктів. Приміром, коли ви бачите на етикетці лаурилсульфат натрію, він походить від пальмової олії. Також інколи ви бачите на етикетках продуктів, таких як ця, модифікована пальмова олія. Але ця модифікація не має нічого спільного з гідрогенізацією, тож я вживаю таку їжу спокійно. Головне, на думку експертів, уникати продуктів, на етикетках яких зазначено гідрогенізована рослинна олія, або інакше кажучи, трансжири. Насправді ж пальмова олія багата на каротиноїди – потужні антиоксиданти, що уповільнюють старіння. А також містить вітамін Е, котрий знижує рівень холестерину та ризик утворення тромбів. Проте у такому разі йдеться тільки про нерафіновану олію, тобто таку, яку просто вичавили з плодів пальмового дерева.